Але за бюджет ви ж не голосували сьогодні. Точно ні. Теж. А чого? Що тут? А що там в цьому бюджеті? А що? Чого я що в ньому? Дивіться, що в ньому не так? Чого я за нього повинен голосувати? Я не сказав, що ви повинні. Ну слухайте, що він одразу, що я повинен? Він мені не подобається, багатьма речами. Багатьма. Я нічого не бачу абсолютно в соціальному там плані. Для мене там є якісь здобуття, для мене там багато питань. Я не розумію, наприклад, чому з одного боку непогано підняти розходи, витрати на оборону, на Укроборонпром. А з іншого боку, я хотів би, щоб показали, скільки грошей наших з вами десятків мільярдів зникло за минулі роки в оборонпромі. Що може, вони ж казали на виборах, що ви як почекайте? Це вже сталося. Я кажу, чим вам не подобається цей бюджет? Багатьма речами. Мені не подобається, що на теплі кредити там всього 400 мільйонів. Мені не подобається, що там питна вода 0 в чергові. Мені не подобаються інші рядки цього бюджету. Мені не подобається і навіщо мені брати відповідальність за цей бюджет? Скажіть мені, будь ласка. Ви такі питання задаєте. Чому? Тому я не хочу брати відповідальність за цей бюджет і за його виконання урядом нинішнім.